12.10. Мости ще не розведені. Перед Інгульським мостом чергують патрульні. Наші функції в тому, щоб перекрити дорожній рух для того, щоб було звісно розвід мосту. Точний час повинен бути о 12 годині. Я так зрозумів, що зараз затримка якась відбувається. О 12.15 Інгульський міст розвели. Сьогодні основним таким заходом в нашому святі це є розведення мостів для проходження вітрильної флотилії безпосередньо в залив, де ми з вами зараз знаходимось. Чому розведення? Тому що вони не проходять між мостами. Це співпало у нас і профілактика безпосередньо служб, які відповідають за мости, які слідкують за їх технічним станом, а також наше спортивне свято. Все в комплексі. День міста, профілактика безпосередньо самих мостів та й заходження як. О 12.25 у акваторію Інгулу зайшла вітрильна флотилія. Зробивши кола пошани, яхти та вітрильники попрямували у акваторію обласного яхт-клубу. Там відбудеться регата, присвячена Дню міста.